Вітаю, друзі! Дуже цікаве запитання. Чи можуть українцю відмовити в тимчасовому захисті в Німеччині, якщо він до цього жив в іншій країні ЄС, наприклад, у Польщі, але лише за візою? Це питання стало ключовим у новому судовому рішенні, яке вже змінює підхід до тисяч подібних справ. І відповідь суду однозначна – ні. Сам факт проживання в іншій країні Євросоюзу не є підставою для відмови. Особливо, якщо мова йде не про захист, а лише про візу. Давайте розберемося, що саме сталося і чому це рішення може бути важливим саме для вас. Підписуйтесь, щоб бути в курсі європейських законів та імміграційних прав. Тож, у квітні 2026 року німецький суд розглянув справу українця, який тривалий час проживав у Польщі. Він перебував там легально на підставі національної візи типу D. Це означає, що він працював, мав право на проживання і фактично перебував у безпеці. Однак, коли він переїхав до Німеччини і подався на тимчасовий захист за параграфом 24, міграційні органи відмовили. Аргумент був знайомий багатьом. Ви вже були в безпечній країні ЄС, отже, додатковий захист вам не потрібен. Звучить логічно, але суд із цим не погодився. І саме тут починається найважливіше. Суд чітко пояснив, потрібно розрізняти два різні поняття – віза і тимчасовий захист. Віза – це лише дозвіл на в'їзд і перебування. Вона може бути робочою, студентською або сімейною. Але це не є захистом у розумінні європейського законодавства. Тимчасовий захист – це окремий механізм, створений для людей, які тікають від війни. Він включає не тільки право жити в країні, а й доступ до соціальної допомоги, медицини, освіти та роботи. І ось ключовий момент. Якщо людина мала лише візу, це не означає, що вона вже скористалася правом на захист. І саме на цьому наголосив суд. У розглянутій справі українець не оформлював у Польщі тимчасовий захист, не отримував виплат і не користувався системою підтримки як біженець. Фактично, він не використав це право, а отже має можливість реалізувати його в Німеччині. Суд також підтвердив важливий принцип – одна країна за раз. Людина не може одночасно мати тимчасовий захист у кількох країнах ЄС. Але якщо цей статус не був отриманий раніше, вона має право обрати, де саме його оформити. І це змінює підхід до вторинної міграції українців в Європі. Раніше міграційні органи часто діяли за спрощеною логікою. Якщо людина вже перебувала в іншій країні ЄС, значить вона була в безпеці. І цього достатньо для відмови. Тепер суд каже інакше. Безпека сама по собі не означає, що право на захист вже використано. І це принципово важливо, адже після початку повномасштабної війни мільйони українців були змушені приймати швидкі рішення. Їхати туди, де ближче, де є робота, або знайомі є, або родичі є. Це було питання виживання, а не стратегічного вибору системи захисту. Практичне значення цього рішення дуже велике. По-перше, воно стосується українців, які працювали в Польщі, Чехії чи інших країнах ЄС за візами або дозволами на проживання. Якщо вони не оформлювали тимчасовий захист, вони можуть подати заявку в Німеччині. По-друге, це важливо для тих, хто довго перебував у Європі без оформлення статусу. Наприклад, жив у знайомих або вирішував особисті питання. Такі люди також зберігають право на захист. По-третє, це сигнал для тих, хто тільки планує переїзд. Багато хто раніше боявся, що після перебування в Польщі Німеччина відмовить. Тепер цей страх частково знімається. Головне питання не де ви були, а чи отримували ви тимчасовий захист, і це змінює все. Водночас важливо розуміти, це рішення не означає автоматичного надання статусу всім.
потрібно відповідати критеріям директиви ЄС про тимчасовий захист. Але тепер принаймні одна з головних причин відмови усунена. Це також сигнал для міграційних органів. Не можна відмовляти за шаблоном. Кожна справа має розглядатися індивідуально. І саме це робить систему більш справедливою. Якщо підсумувати, рішення суду формує чітку логіку. Віза – це не захист, а перебування в іншій країні ЄС не означає, що ви вже отримали допомогу як біженець. І якщо ви не користувалися цим правом, ви маєте можливість реалізувати його зараз. Навіть у тій країні, де вважаєте за потрібне. Іноді одна судова справа змінює правила для тисяч людей. І, можливо, саме ця є однією з таких. Підписуйтеся, щоб знати більше. Слава Україні! На зв'язку!